Тетяна Садовнича – мама, виховує 10-річного Михайла, у хлопчика ДЦП. Представила на виставці прикраси власного виробництва, які можна придбати. Зібрані гроші витратить на лікування сина. Почалося все з того, що виникло питання, як знайти, ще один спосіб заробітку для того, щоб лікувати свою дитину. Тобто нам треба було більше, і такі діти потребують дуже багато різних заходів, які потрібні для реабілітації, тому постійно потрібні кошти. Ну і також це дуже добре морально підтримує, бо дуже важко буває. Ці моделі дефілюють у прикрасах Тетяни Садовничої. Участь у виставці взяли 5 майстрів декоративного житкового мистецтва та 30 фотохудожників. Світлана Гладишева представила 16 світлин з малюками. Мета цього проєкту була в тому, щоб створити фотографію-листівку, як я їх називаю. Щоб цю фотографію можна було подарувати бабусям, своїм рідним. Щоб дитина, коли виросте, подивилася на свою фотографію. І щоб в неї завжди викликала ця фотографія посмішку. Щоб дитина пригадала, яка вона була нитяма, яка вона була смішна. На виставці представлені 230 робіт. Близько 15 з них виставлені на благодійний аукціон. Найбільша стартова ціна становить 10 тисяч гривень, найменша – 150. Гроші, які будуть виручені з аукціону, на якому будуть продаватися картини, будуть направлені до фонду «Доброта та довіра», для того, щоб малеча могла отримати якісь елементарно канцтовари та одяг для школи, а також пройти реабілітацію. Допомогу зможуть отримати 13 родин, де виховують дітей з інвалідністю. Постало питання, щоб розподілити кошти серед мам. Не просто, що на фонд підуть по соціалізації програм, а саме тим мамам, яким зараз потрібна буде допомога поїхати на реабілітацію. Ми додамо, скільки зможемо, розподілимо рівними частинами. А решта буде закупівля канцелярії, того, що необхідно в школі, що їм знадобиться. Це буде пряма допомога нашим мамам, які взяли участь у виставці і які йдуть по нашій програмі. Аукціон триватиме кілька днів. Роботи можна придбати у фотостудії «Контраст». Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.